Попереду на нас чекає непроста зима, адже попри дуже серйозний рівень нашої підготовки до її проходження, загроза російських обстрілів все ще залишається реальною. І це не може не викликати занепокоєння. Саме тому сьогоднішня подія особливо важлива. Харків підписав нову угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Вона передбачає 25 мільйонів євро кредитних ресурсів та 10 мільйонів євро безповоротного гранту для підтримки ліквідності бюджету міста. Така допомога безпрецедентна у співпраці ЄБРР з громадами України, і вона стала можливою лише завдяки багаторічній історії відносин і глибокій довірі, яку банк має до нашого міста як кредитор. Ці кошти – інвестиція у майбутнє Харкова, у те, щоб навіть під тягарем війни життя тут продовжувалося. Ми спрямуємо їх на підтримку роботи профільних підприємств, які забезпечують постачання комунальних послуг у домівки харків'ян. Та найголовніше – на завершення будівництва децентралізованої системи тепловоду та енергопостачання. Це у підсумку дозволить значно знизити вразливість критичної інфраструктури до ворожих атак, дасть змогу зробити місто більш енергозахисним та стримувати підвищення тарифів для населення. Дякую команді ЄБРР та кожному, хто працював над цим проєктом. Разом ми зможемо подолати будь-які труднощі.